Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Саме так резюмував дебати без опонента чи не гарант та кандидат на пост президента на наступні 5 років Петро Порошенко. Він, як і обіцяв, прийшов на НСК Олімпійський 14 квітня. Ось Володимир Зеленський теж, як і обіцяв, не прийшов. Тож Порошенку довелося відповідати на запитання журналістів. Як це було, знає наша Тетяна Попко. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ось так Петро Порошенко уже після запитань від журналістів виходить до кількатисячного натовпу, який зібрався, аби підтримати 14 квітня чинного гаранта на дебатах. Утім, самого словесного батлу між кандидатами так і не відбулось, оскільки Володимир Зеленський у зазначений час у зазначеному місці так і не з'явився. Мені шкода, що сьогодні на республіканському стадіоні, куди Володимир Олександрович запросив мене, його не було. Мені шкода, що журналісти не мали можливість поставити запитання. Мені шкода, що люди на цій площі відповіді на ці запитання не почули. Тож замість дискусії чи діалогу між кандидатами на крісло гаранта Порошенкові довелося відповідати на питання від журналістів. Зокрема, й про те, чому на агітаційних білбордах навпроти нього зобразили Володимира. Утім, не Зеленського, а Путіна. Я аж ніяк не кажу, не казав і не буду казати про знак рівності між Путіним і Зеленським. Це не так. Це не так. Я лише хочу нагадати слова Путіна, що для нього будь-який президент України, крім Порошенка, це є його мрія. А далі уже звичні тези про протидію російській агресії, підтримку світової спільноти та головні здобутки за 5 років. Та не минулось без несподіванок. У відповіді на запитання однієї з журналісток Порошенко заявляє, свої провали теж усвідомлює, тож розпочав кадрові чистки. В п'ятницю першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки генерала Сьомочку звільнено з посади. Нагадаємо, Сергій Семочко – уже колишній перший заступник керівника Служби зовнішньої розвідки України, який став героєм соцмереж після того, як не зміг відповісти журналістам про своє стрімке збагачення та російські паспорти членів своєї родини. Серед присутніх на дебатах без опонента, окрім простих українців, було й чимало політиків, які теж хотіли побачити на власні очі словесну перепалку кандидатів. Мені сьогодні оці не дебати, бо не перейшов Зеленський. Це образливо для нас всіх, але проте ми мали можливість почути Порошенка, його відповіді на самі різні і гострі питання. Сергій теж прийшов підтримати Порошенка. Чоловік – мешканець анексованого Криму. І він запевняє, що чинний гарант – чи не один з кандидатів, який переймається питанням повернення півострова. Тому що інші кандидати або не ставлять його взагалі, або замалчують цей питання. Как Владимир Зеленский, он просто не выражается по этому поводу, как и не по другим поводам, в принципі. Тож люди, які прийшли того дня на НСК Олімпійський, хотіли радше почути конкретику від опонента Порошенка. Утім, реакція на те, що відбувалось на стадіоні від Володимира Зеленського, з'явилась лише наступного дня на його сторінці у соцмережі. Не обійшлося і без чергових вимог. Зокрема, покарати замовників убивства Катерини Гандзюк та повернути військовополонених українських моряків. І, звичайно, чергове запрошення на дебати. Шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро. Дебати 19-го. Справи щодня. Ми ж додамо, Володимир Зеленський і надалі наполягає на проведенні дебатів 19 квітня на НСК Олімпійському. Тоді як Порошенко говорить, що 19-го, згідно з українським законодавством, він буде там, де дебати організує суспільний мовник. Тож, чи зустрінуться опоненти – питання, що й досі залишається відкритим. Костянтин Мельников, Тетяна Попко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».